Воля вимагає конкретну інформацію про використання екологічних коштів в Івано-Франківській області. Про це заявила голова фракції політичної партії в облраді Ольга Галабала під час засідання 10 червня. Вона запитала у заступника директора управління екології та природних ресурсів області Андрія Пліхтяка, чому у звіті по використанню екологічних коштів відсутній перелік об'єктів, на які були використані кошти. Ми за 5 років витратили 1 мільярд 686 мільйонів сукупно, 72 гривні на екологічні заходи, чи заходи з охорони навколишнього природного середовища. З обласного бюджету 223 мільйони, трошки більше, з державного 413 мільйонів, з грантових коштів приблизно 78 мільйонів, інше це були кошти підприємств. А ще Ольга Галабала підкреслила, що у звіті немає переліку об'єктів, які були завершені і здані за таку суму коштів. Дати перелік завершених об'єктів, дати об'єктів, які фінансувалися, ступінь їхньої завершеності. Вказати виконавців. Очільниця Волі повідомила, що у програмі, яка була затверджена у 2011 році, чітко вказано, який є перелік з точки зору охорони водних ресурсів та які конкретно міста найбільше забруднюють неочищеними водами Прикарпатські ріки. Ми витратили 1,6 мільярда, так, сукупно всіх коштів. Як ми покращили екологію області? За якими показниками? Наведу приклад. За цей період повністю з області вивезені непридатні та заборонені до використання пестициди, які були збережені, які знаходились на території області ще з часів Радянського Союзу. Чому ми це все не бачимо в звітах? Чому ми це маємо чути з ваших слів? Ольга Галабала запропонувала направити на доопрацювання звіт щодо використання екологічних коштів. Однак обласна рада не підтримала цю пропозицію.